18 літаків, про які заявляли розслідувачі з Bellingcat до України, не долітіли або не злітали. Або якщо злітали, то поняли, що сісти вони спокійно там не зможуть, тому що аеропорт Гостомель зараз знаходиться під прицілом наших військовослужбовців. І тому, можливо, тому вони і не прилетіли. Це перше. Друге, значить, у нас повне вторгнення Російської Федерації під керівництвом Путіна в Україну. Значить, щоб не було нікого ніяких ілюзій, він не буде хотіти жодних перемовин з Україною. Він хоче, щоб Україна не існувала. Тому я приєднуюсь до думки того, що ми просто повинні захищатися, вбиваючи ворогів, які заходять на нашу територію. Сьогодні були взяті в полон військовослужбовці російської армії. Щоб ви розуміли, вони ще вчора не знали, що їх кинуть наступати на Україну. Вони не є мотивованими. І вони не розуміють, що вони тут роблять. Тому в нас абсолютно правильне і добре поводження з полоненими. Ми їх повернемо до їх дружини, до їх сімей, коли ми викинемо агресора з України. І хочу сказати наступне. Чоловіки, львів'яни, всі, хто нас бачить, будь ласка, всі, хто хоче захищати Україну, всі, хто зобов'язані це робити, йдіть до військкоматів, вас будуть викликати. Треба буде брати в руки зброю і йти захищати Україну. Пане Антоне, вчора у вас було досить емоційне звернення, відеозвернення, яке ви зробили, зокрема, закликом до росіян, так, якось відреагувати на те, що відбувається. Чи можна сказати, що вже ще вчора було відомо, що наступ вночі таки буде? Чи це просто було на випередки? Про те, що буде наступ, ми зрозуміли вже достатньо давно, але саме, ну, ви знаєте, що були і публічні заяви Байдена, і була інформація розвідок закордонних країн та наших ще з восени про те, що все це готується. Вчора я зробив це звернення, коли побачив відео, як величезні колони російської військової техніки йдуть до кордону з Україною, і просто спрогнозував, що це буде саме завтра. Тому я зробив звернення до росіян як громадянин України. Я закликав всіх українців, і зараз закликаю всіх українців, яких є друзі, знайомі в Росії, телефонувати в Російську Федерацію, просити їх виходити на вулиці, просити їх казати всім, що на Україні де жахлива війна, гинуть жінки, гинуть чоловіки, гинуть діти. До речі, сьогодні після удару по Чугуєву там загинув в тому числі діти. І гинуть жінки. Люди просто отримують ракети, які ні в чому не повинні. Тому треба звертати на це увагу росіян, тому що вони також відповідальні за те, що коїться.